Відміна, вона неможлива. Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про маленьку гниду. Цікаво, хто здогадався. Обкладинка є. Так, думаю, багато хто чекав на цей випуск 4 місяці. І так трапилося в кінці березня. За сприянням Гордона вона повернута тиць-пердиць у медіапростір. Недовго живріла її творчість, і Фенікс встав з попелу. Так вона це подає. Причина яка? Тож у сьогоднішньому випуску давайте пропустимо через тортушку мисткиню Соню Морозюк та її рамки залученості до скандальної, найскандальнішої резонансної справи року сім'ї Гринкевичів. Тому вриваємось у мазню року. Шлях би трафив до адреналіномоніторі. І таке повернення мисткині Соні Морозюк, яке трапляється 30 березня на каналі Дмитра Гордона. Ну, хто би ще із українських інтерв'юерів Раміна, Маша Єфросиніна, Сергій Лиховода чи Аліна Доротюк погодилися посадити навпроти себе таку претензійну героїню, як Морозюк Мазня. Так, але її повернення, знаєте, ділиться на дві складових. Ми побачили, наче втікачку від закону. Чи з іншого боку, на цьому інтерв'ю Гордона ми перед собою побачили людину, по якій помітно, наскільки великої кривди їй задало суспільство, що це призводить до зміни образу. Добрий вечір. І тепер ми носимо вітчизняного онлі-виробника і військових не обкрадаємо, а надихаємо новими сенсами, меседжами та щирістю. Амін. Акція або твоя картина чудова, сенсова, якась або там болта, не даю без декларації, там або як ви там всі заїбали. Щодо зміни зачіски та обрізаного волосся, з чим це пов'язано, у мене є припущення і відповідь, що, можливо, саме цим вчинком вона хотіла відтяти минуле, аби не асоціюватися з колишньою Сонею, яка стала обличчям резонансно-скандальної справи Гринкевичі. Оскільки на відповідь про Харків в одному із своїх інтерв'ю вона сказала, що не любить Харків, точніше не місто Харків, а не любить себе у Харкові через неприємні спогади. Це чиста правда. Я просто не люблю Харків. Я люблю Харків, я не люблю себе в Харкові. Mm-hmm. Отак от. Тому і зараз, скоріш за все, було прийнято таке рішення утяти волосся, цим самим оновитися. І найліпше тут пасує, знаєте, саундтрек до Соні Морозюк, Терези і Марії. До речі, наші конкурсантки 25 квітня, вже потяг Київ-Варшава, відправилися на Євробачення. Вони виступають у першому півфіналі 7 травня. Не прогавте. Розпочали ми так випуск, як захопливий трилер, сімісінького кінця завершення майже історії. Для тих, хто не в темі взагалі шокується, давайте коротенький екскурс. Як Соня Морозюк – це українська мисткиня, до такого докотилася? Чого саме з мене зробили, знаєте, таке обличчя корупції в державі? Почалося все, коли наприкінці грудня 2023 року затримали через хабар одного з найбільших постачальників нашого Міністерства оборони, львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Він же екс-майбутній свекор Соні Морозюк. Ця справа набирає масштабніших обертів, коли 11 січня ДБР арештовує майно сім'ї Гринкевичів та підконтрольних їм компаній через розслідування за фактом оборудок по закупівлі одягу та білизни для Збройних сил України через тендери на суму понад 1,5 мільярда гривень. На той час син львівського бізнесмена, який сьогодні знаходиться під арештом, заявляв, що цей скандал замовили. Ну, звісно, а як інакше? Певно, усі ті українці і суспільство, які отетеріли від розкішного життя сім'ї Гринкевичів. Та ви що? Відповідно, слідом їм влітає цькування самі Соні Морозюк, оскільки вона наречена Романа Гринкевича. Через ту саму дорого-багатою життя, яку вона транслює у своєму інстаграмі та стрімкий успіх. Мовляв, з'явилися підозри, що сім'я Гринкевичів вкладає величезні кошти у розвиток кар'єри молодої художниці для відмивання грошей. Ну, хто стежив за художницею, навіть якщо ви не стежили, то могли помітити, як протягом 2023 року і справді Соні Морозюк стало усюди дуже багатько. Дехто задавався питанням, а звідки вона вилупилася, хто за нею стоїть, кому вона продала душу, що її кохаю накрило усю столицю та усю Україну. Мурали, борди кастомізувала вона навіть сам Гулівер, на якому рекламувалася її майбутня мистецька виставка «Мазня». Вона співпрацює
співпрацює з Приватбанком, співпрацює з Притулою, співпрацює з Укрзалізницею, з Укрпоштою. Тому хто буде соромитися у час війни хизуватися таким успішним успіхом, масштабнішим масштабом? Ні, то не Соня. Хочеться про це сказати. Ось така коротенька історія, як мисткиня Соня Морозюк стала головним амбасадором корупційного скандалу на постачанні армії. Мене не відмінити, я була, є і буду. Не застримо. Після чого 2 місяці мовчанки, і тут привітики інтерв'ю у Гордона. Відродження Соні Морозюк. Все з чистого аркуша чи полотна у її випадку. Митець? Все ж таки. І знаєте, така поява Соні Морозюк саме у Гордона мене взагалі ніс не здивувала, тому що це 100% меч. Вони знайшли одне одного, зійшлися усі зорі, усі ретроградні Меркурії, повні місяці у Скорпіоні. Ну хіба що могли бути питання ще у Слави Дьоміна, він не проти розкрити глибше Соню Морозюк. Це по-своєму. Просто. Взагалі ідеальне рішення. Дмитро Гордон, який славиться тим, що не соромиться та йому начхати, у кого він буде брати інтерв'ю, в яких суперечливих персоналіті. Тому що, знаєте, на момент, коли вони записували це інтерв'ю, палає справа Гринкевичів, Ігор Гринкевич, Роман Гринкевич, і їхнє майно досі перебуває під арештом. Багато публічних людей засудило Соню Морозюк, засудило Гринкевичів, і у них виникає багато питань до художниці. Ніхто не забажав бути замурзаний фарбою, знаєте, такого корупційного скандалу. Тому що її картини роздаровані багатьом публічним людям. Є у колекції Монатіка, Зеленського, нашого президента. Аня Трінчер на початку цієї справи теж засудила мовчання та позицію Соні. Все. Так, це той самий період, коли багатьох бентежило, знаєте, таке тижневе мовчання мисткині, які не купити жодними картинами в рамці чи поза рамкою душу Трінчер Дзюськи. Реально. І ось вирізнялася на той момент навіть думка Володимира Дантеса, оскільки він не засудив творчість Соні Морозюк, так як це на смакові вподобання, ба більше навіть не став приписувати її успіх сім'ї Гринкевичів. Ну ось воно так. І від того часу і понині не лише оця Аня Трінчер та Володимир Дантес, яких я щойно згадала, публічно, аби усі бачили, відвертаються та засуджують художницю Соню Морозюк, навіть цураються ті, які активно підтримували її такі художні потуги. Наприклад, як продюсер 1+1 медіа Володимир Завадюк пояснив, що на сьогодні як він, так і компанія не прагне себе асоціювати з такими корупційними шкварками. Це неправильно, перш за все, з точки зору репутації і репутації компанії, репутації продакшн. Для тих, хто не знає, то Володимир Завадюк протягом цього 2023 року великого успіху Соні Морозюк активно її залучає до проєктів каналу 1+1 медіа. Її картини і роботи, і саму Соню ви могли бачити під час 13-го сезону «Голос України», могли бачити її розписи на його автівці. Він, звісно, після корупційного скандалу цей напис прибирає. Я публікувала це наприкінці квітня у своєму інстаграмі. Тому така коротенька рекомендація від мене, можете підписатися і стежити за моїми думками у реальному часі. Там багатько такого особливого контенту і найсмачніші ваші думки під випусками. Ще трішечки про креативний офіс OnePlus One Media, цінності нашої компанії, неймовірне, дивовижне, фантастичне шоу вперше на екранах, то там же ж на стінах висіли роботи від самої мисткині Соні Морозюк. Продюсер Володимир Завадюк, Морозюк-Завадюк, збіг, не думаю, подає, як наче це була така міні-її персональна виставка. Що ці картини, вони там були на експозиції в нас в офісі, ми їх... Тому картини ченжили на роботи інших українських художників, а її витвори мистецтва повернулися в галерею до найкращих часів. Ну як найкращих? Допоки Соні у двері не постукає сам містер Гордопепер. Чому я зв'язую ці дві історії, Володимир Завадюк та містер Гордопепер? Тому що саме у цьому інтерв'ю, яке Володимир дає 5 лютого на каналі Аліни Доротюк, він розповідає,
Як особисто рекомендував Соні якомога швидше озвучити публічно свою історію? Що трапляється через 2 місяці? Ну як вона могла не послухати самого пана продюсера? І преця з витоками причинно-наслідковими фактами моментальної популярності такої мисткині, як Соня Морозюк, на канал до Дмитра Гордона. Все. Тому давайте так швиденько пробіжимося по цьому інтерв'ю, по особливим моментам, які мене зачепили, які кортить перетерти. Так, на 22-й хвилині Соня розбирає хейт в її сторону та її творчості. Хейт був завжди стосовно моєї творчості, стосовно мене, і буде після цього інтерв'ю, і взагалі буде ще далі. Давайте на цьому поставимо крапку. Крапку поставимо на хейті, що доволі часто легко так написати в коментарях. Ти лєш хейт. Знаєте, є безпідставний гнів, що легко називати хейтом, а є критика творчості. Також є обурення суспільства за причетність мисткині до сім'ї Гринкевичів. Тож, на вашу думку, як взагалі найвличніше можна описати ситуацію Соні Морозюк? На неї вилили безпідставний гнів, критику творчості незрозумілої такої, чи це обурення через корупцію у час війни? Це дуже дивна історія. Тут навіть ліпше, можна так ювелірненько, легенько підсилити цю хідну думку Соні Морозюк про хейт, який геть не туди покотився, тому що думки про погану її картину, вона теж відносить до цього паразитного слова «хейт». Отже, Соня Морозюк вважає, що людина просто не має права на свою власну думку, на свої вподобання, що їй не може не подобатися її мистецтво. Ну, срака дівка, яка ніжна квітка. Все. Тому і жодним чином, знаєте, не приголомшує потік її думок, що у нашій країні відміна неможлива. Мисткиню не скасувати. Йоу! Для мене неважливо, яка кількість глядачів щось зрозуміє, дивлячись на аркуш паперу там, або ще щось, або мурал. Одна людина, 10, 200, 500, 1000, мільйон. Це неважливо. Для мене це вже супер результат, якщо навіть одна людина, дивлячись на моє мистецтво, щось зрозуміє, бо це змінить її день або навіть життя. Тобто оця, знаєте, відміна, вона неможлива. Тому що у мене все тут. А хто дивиться на мої картини або там ще щось, у них все тут. І Соня вважає, що у нашій країні неможлива ніяка відміна, ніяк не скасувати публічно зашкварнуту особистість. І тут я капку погоджуюся, тому що за ці роки повномасштабного вторгнення ми бачили, як продовжують співпрацювати з тими артистами, зірками, з особистостями, які втрапляли в якісь скандали, що з ними не припинялися рекламні контракти, вони продовжують заробляти, а ще гірше рекламувати казино. Ну так трішечки скасували Соню, коли замалювали декілька робіт на Мечникова чи рекламну колаборацію під час 13-го сезону «Голос України». Ну то взагалі повне фаталіті. Я не знаю, якими кротиками на той момент стала креативна частина проєкту, які грошенята від того шейка їм засліпило, знаєте, взагалі очі, тому що це допустили в ефір ще на перших хвилинах шоу. Знаєте, коли глядач має хапати той ефект вау, неймовірно дивовижного 13-го сезону «Голос України», а тут... Тому можемо тільки тішитися з цієї ситуації, що справді брати щось позитивне. То, на щастя, на Андріївському звозі замалювали, більше воно не псуватиме, знаєте, пейзажі. Дякуємо, Роман Бутурлакін, що підняв цю важливу тему. Але те, як сьогодні дрібними такими кроками Соня Морозюк і далі повертається у медіапростір, навіть без мене. Дивіться, я 4 місяці взагалі не говорила про Соню Морозюк. Чому я знімаю це відео? Тому що не виникло питань до мене, чому я про неї мовчу. Їй допомагає у цьому Люкс ФМ, 33 питання для ФШК, їй допомагає Дмитро Гордон. І в інтерв'ю вона озвучила, що навіть найбільша її місія прийти до нього – це аби далі поперло з картинами. І що ми робимо з вами це інтерв'ю, тепер скажіть? Ну, можете попре з продажами картин, і я буду багато дівчина. То поперло чи ні, то можу сказати, що після 2-місячної відсутності Соня Морозюк в такій соціальній мережі, як Інстаграм, вона сьогодні щодня мега активна. То
десь там трішечки намалюю картину «Привітає Тоні Матвієнко з днем народження», то таку співачку, фантастичну жінку із прем'єрою нової пісні ми теж вітаємо, що нарешті Таяна записує свою композицію не лише пошту для Олі Полякової, але й сама випускає сингли. Чекаємо ще, чекаємо від роботи, чекаємо повернення цієї «Шкода, фантастично, шкода, що щезла». Я все ж таки музикант в першу чергу, я пишу пісні. Нагадаю, можливо, хто забуде цієї хвилини, заснув, але не потрібно спати, потрібно писати свої думки нижче у коментарях. То ми розбираємо ситуацію мисткині Соні Морозюк, у якої є навіть картини, так, картини, зараз ви бачите її на екрані, за 10 тисяч доларів. Взагалі, неважлива вартість, хоч продавайте за 10 мільйонів, але чесно сплачуйте податки. І це ідеально, я так знаєте, підігріла, підвела до 40-ї хвилини інтерв'ю у Гордона. Де Дмитро, знаєте, просто ідеально аплодує стоячи, задає чітке, просте питання. Нагадуючи про хабар Ігоря Гринкевича у 500 тисяч доларів Держбюро розслідування за зняття майна з арешту. І просить Соні відповісти на питання і сказати так чи ні, вона не змогла. То в нього набагато більше грошей, які він просто вкрав, щоб дати цей хабар. Ви зі мною згодні? Ви розумієте, що я не рахувала гроші родини, тим паче... І що крутезно тут, то Дмитро не лінується, не біжить далі по сценарію, що підготували йому редактори, оскільки під час цього інтерв'ю звучали деякі такі факти, які геть не переплітаються із Соною, то він ще раз повторює перед нею таке коротке і просте питання. Чи є вина Ігоря Гринкевича у цій історії? Так чи ні? І Соня двічі вужиком на пательні вивертається від відповіді. Втім, я так мислю, да? Якщо людина здатна заплатити такий хабар, то, напевне, вона вкрала набагато більше. Ну, я так думаю, я правий чи ні? Я не знаю, чи правий ви чи ні, це взагалі, мені здається, дуже складне питання. Знаєте, мені ця ситуація нагадує історію про чи Крим Росії, чи України. Де би вона могла, знаєте, так озвучити, ну, нехай ООН вирішує, а я вже буду, знаєте, теж за ними, як папуга, повторювати. Ось якби перед нею посадити Джамалу, то ми би почули те коротке «так чи ні». So, I have very uncomfortable question to you. Crimea is Ukraine? Ukraine, of course. Okay. А так скупий нейтралітет розгубленості Соні перед таким складним, надскладним питанням. Складне питання. Хоча кому вривається терпець до того рішення суду, а то ще Делаченко, то якщо подивитися, з якою завзятістю вона захищає свою правду на інтерв'ю у Гордона, наведіть фактчекінг моєї дотичності до корупційного скандалу. Я віддам вам Порш. Я нікому ніколи не платила. У мене, наче, як вона заявляє, не вкладалися ці вкрадені державні кошти. Ну, повний харакірі – це заявляти публічно на інтерв'ю і про це писати у своєму інстаграмі. Якщо ти знаєш, можливо, якийсь там, не знаю, на міліметри, що є цьому місце. Ну, і чому я стала обличчям корупції в нашій державі? Навіть трішки повірила, що і справді вона може бути недотична до цього, знаєте, розкрадання Збройних сил України, відмивання грошей чи що там приплітають. Я провела паралель із собою. Мені так часто прилітає в коментарях це звинувачення, що хтось із артистів мені проплатив випуск, хтось когось замовив. І я, знаєте, вже втомилась відписувати, що теж наведіть якісь факти, є докази вашим думкам. Ні, нічого, все. Це мене вже давно не засмучує, більше веселить. У мене навіть назбиралися топ-3 претензії. Я шукаю зраду, мені платять і я хайпую. Так, хайп взагалі. Мій основний стан 24/7, 365 днів в році. Ближче до завершення цього випуску у мене навіть сформувалась ймовірна відповідь тієї причини, чому Соня Морозюк загрузла у багнюці сім'ї Гринкевичів. Це прагнення розкоші, прагнення золота, прагнення Cartier тут і зараз, прагнення букетів по 1000 троянд вже. Це, знаєте, залетіти у золоту клітку легко, але чи вартує цього свобода? Чи вартує твоя кар'єра, твоє ім'я Соня Морозюк як мисткині?
такої жертви. Тому у чому можна сьогодні, і я би стала звинувачувати Соню Морозюк, це примха до швидких грошей. Ну, є грішні такі панянки і мужчини, які знаходять собі грошовитих товстогаманцевих спонсорів. Нагадай, яка там твоя суперсила? Я багатий. Ти розумієш, я не хочу жити у халупі, тому що я в халупі вже жила. Нам нічого класного немає. В більшій мірі всі ми хочемо жити у гарних квартирах, носити гарний одяг, їсти те, що ти хочеш купити, не те, що ти можеш купити. Я просто, тобто, я це вже все пройшла, мені це не сподобалось. Зараз хочу інше життя. Думаю, тепер, після таких слів, озвучених на каналі, як і Єва, Сони, що вона пожила свого часу у хібарці. Дякую, більше такого не хочу. Багато чого прояснило цій ситуації. Чому така дівчина, як Соня, так випадково стала дотичною до сім'ї Гринкевичів? Не дивуємося, що її такого затьмарило в тому романі, що її, знаєте, підкупило, у що вона закохалася, коли віддає свою творчу квітку, знаєте, у руки владного такого д'явола над гаманцем. Ну, а наслідки вже в житті вона самі, знаєте, пожинає. Але це її урок життя, і думаю, з якого вона візьме все найкраще, аби ніколи в житті не наступити на ті самі граблі. І у підсумку все, що можна сказати. Ми в очікуванні кінця цієї резонансної історії. Хто скільки буде сидіти, хто скільки заплатить за свою провину і обкрадання Збройних сил України. Чи справді ми з вами спостерігаємо за реаліті-шоу серіалу «Озарк». Ну, це той самий серіал про сім'ю Бьорд, які відмивали гроші картелі через бари, стриптизи, церкву і благодійні фонди. Чи справді це є сьогодні в Україні і це наше життя? Дочекаємо. Маємося завершенням. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую тим, хто досидів, додивився, дослухав. Дякую всім, хто прокоментував, висловив свої думки. Давайте перетирати цю ситуацію. Хто стежив, хто не стежив, хто почув вперше. І дякую, що коментуєте. Дякую, що висловлюєте свої думки. Усі свої думки. Ставите вподобайки, не вподобайки. Це ваша реакція на це відео. І я вам за це вдячна. Дякую вам за активність. Дякую, що долучаєтесь до мого каналу. Дякую, що ділитеся моїми випусками. Підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на мій телеграм-канал. І дякую Збройним силам України. І дякую всім тим, хто продовжує донатити, продовжує підтримувати, продовжує служити в Збройних силах України, продовжує вступати в Збройні сили України. Не боїться цього. Дякую всім українцям, хто сьогодні залишається в Україні, хто із-за кордону і з нами своїм серцем. Тому ми чекаємо і крокуємо, точніше не чекаємо, ми крокуємо до завершення війни. Вона має припинитися, усі мають повернутися до своїх сімей. Хто виїхав за кордон, повернутися назад в Україну. Тому крокуємо до наших незалежних кордонів і нашої вільної України.